Якщо Москва не звільнить українських моряків, США та ЄС можуть запровадити нові санкції. Про це заявив спецпредставник Сполучених Штатів Курт Волкер. Дипломат наголосив, що деякі обмежувальні заходи вже обговорюються, зокрема, проти російських суден і портів в Азовському морі. Волкер також повідомив, США вже цього місяця планують переглянути пакет санкцій, які були запроваджені щодо Росії після анексії Криму.